Соня Ферейра приїхала поглянути, що лишилося від її будинку на бразильському курорті Атафона. Тут рівень Атлантичного океану і далі підіймається, руйнуючи берегову лінію. 80-річна пенсіонерка каже, що багато років їй було надто складно приїхати сюди знову, бо не могла впоратися з душевним болем. Мені дуже сумно це бачити. Я не приїжджала, бо це повернуло б сумні спогади. Атафона – лише одне з міст Бразилії, які зіткнулися зі швидкою ерозією берегової лінії, спричиненою зміною клімату. У цьому районі зруйновано коло 500 будинків. За останні 30 років рівень океану тут піднявся на 12 сантиметрів. Так показав звіт ООН під назвою «Бурхливі моря у світі, що тепліє». Такі райони, як Атафона, які потерпають від постійної та значної берегової ерозії, за прогнозами за 28 років втратять коло 150 лінійних метрів прибережних територій. Атафона – один з найпопулярніших морських курортів на північно-східному узбережжі Бразилії. Місцева влада привозить пісок з інших місць, щоб відвоювати в океану втрачені метри. Щодо зруйнованих будинків, то їх відновити вже навряд чи вдасться. За даними міжурядової групи експертів ООН зі зміни клімату, рівень світового океану підіймається швидше, ніж будь-коли. За останні 10 років темпи зросли більш ніж удвічі.